Українці дбають про свою машину більше, ніж про власне життя. 55% українців застрахували свої автомобілі, а от життя убезпечили всього лише третина. У порівнянні з європейськими країнами цей показник просто смішний. Для прикладу, у Великобританії життя застрахував кожен громадянин. До речі, вперше життя застрахували саме в Англії наприкінці 17 століття. В інших європейських країнах убезпечення життя поширилося лише наприкінці 19 століття, а от в Україні страхування життя набирає популярності тільки останні 3 роки. Факти продовжують цикл матеріалів, присвячених особистому страхуванню. І сьогодні ми розкажемо про страхування життя. У розвинених країнах Європи та Сполучених Штатів такі поліси давно звичні. І вони дозволяють не лише обезпечити і захистити родину в разі смерті чи інвалідності, а можуть і принести дохід. Експерти ж переконані, саме таке страхування може стати запорукою соціальних реформ в країні. Понад 90% пенсіонерів в Україні живуть на 1000 гривень, з'ясували демографи, і застерігають, значного зростання пенсій в майбутньому чекати не слід. Кількість працездатного населення зменшується, пенсіонерів натомість більше, грошей, щоб платити всім та багато, не вистачає. Вихід є, запевняють фінансисти, наприклад, друга недержавна пенсія. Як її отримати, з'ясовував Олександр Романюк. Вони знають, класична страхачка, щоб ти жив на одну зарплату, квіточки порівняно з новою, щоб ти жив на одну пенсію. Я отримую мінімальну пенсію. У молоді інші пенсійні проблеми. Можна і не дожити. Фінансисти радять на державу не покладатися, а забезпечити собі додаткову пенсію. Та ще й до пенсійного віку. Перший спосіб – депозит. Плюси – високі відсотки від 12 у гривні. Гроші зберігатимуть у надійному місці і завжди вони доступні. З іншого боку, банки можуть збанкрутувати, чого, наприклад, не трапляється з компаніями, що страхують життя. Їм це заборонено законом. Найгарячішою темою наступного парламентського тижня, безумовно, стане пенсійна реформа. Європа дала старт їй ще 10 років тому, коли кількість пенсіонерів почала катастрофічно збільшуватися відносно кількості працюючих. А це завжди означає одне – або з працюючих треба брати більше податків, або платити менші пенсії. Європейці знайшли різні виходи, але в результаті західні пенсіонери нині символізують достаток і розважаються туристичними подорожами по всьому світу. При цьому пенсійні реформи кожному європейському уряду давалися непросто. Україна запізнюється з пенсійною реформою щонайменше на 10 років. Практично всі пострадянські країни провели її ще на рубежі 3-го тисячоліття. І це при тому, що у них ситуація із співвідношенням пенсіонерів та працюючих була не такою катастрофічною, як у нас. Старіння населення не дає можливості забезпечити добробут пенсіонерів. Ну, їх стає більше, ніж ця чисельність працюючих може забезпечити. Є кілька джерел накопичення пенсій. Схема практично всюди однакова. Зменшення державних зобов'язань по виплаті пенсій і перенесення акценту на індивідуальні зобов'язання. Тобто на те, що людина сама собі відкладає. Найзабезпеченіші пенсіонери у Люксембурзі, Нідерландах та Німеччині. На їхніх пенсійних рахунках до 500 000 євро. Тому німецьких туристів за 60 можна зустріти у великій кількості від Туреччини до найекзотичніших країн. Про тих же, хто не зміг забезпечити собі гідну старість, німці кажуть, Зільбер Шульц сам винен. Наша мета – розбудова багаторівневої багатокомпонентної пенсійної системи, що дозволить виплачувати пенсії із 3 різних джерел – із солідарної системи, із накопичувальної системи та системи недержавного пенсійного страхування. Кожна людина персонально буде залучена до формування свого пенсійного майбутнього. Ми повинні перейти на нову логіку пенсійного забезпечення, що майбутня пенсія знаходиться в руках персонально кожної людини.